ранку. Ви дивитесь телеканал «Алтава». Це програма «Ранок на Алтаві». Як завжди, у нашій студії щоранку зустрічаємо цікавих гостей. Сьогоднішній ранок не є винятком. Приємно вітати у нашій студії Оксану Левкову, директорку громадської організації «Не будь байдужим». Вітаю вас. Доброго ранку. Є привід, шановні друзі, надзвичайний у нашої гості. Вона вчора, вже кілька днів перебуває у Полтаві, але досить знакова подія сталася саме вчора. В бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася в рамках спеціального проєкту «Український акцент». Відповідно, відбулася зустріч з Оксаною Левковою. І де пані Оксана? Ви, як завжди, в рамках своїх поїздок регіонами України, зокрема Східної України, пропагуєте все українське. Ну так от, кілька слів, скажімо так, початкових, але давайте з самого початку все ж таки. Можливо, є телеглядачі, які абсолютно не знайомі з тією діяльністю, якою ви займаєтеся, саме громадська організація «Не будь байдужим». Отож, кілька тезово буквально основні напрямки вашої роботи. Дякую вам. Я думаю, що полтавці, особливо активні, особливо молоді, пам'ятають рок дійство велике на співочому полі імені Марусі Чурай ще в липні 2006 року. Тоді зібралося 6 тисяч осіб, як мені розповідають мої колеги, бо я прийшла трошечки пізніше в цю організацію працювати. От, і це був гурт «Тартак», це був гурт «Мандри», от «Вінта», «Гайдамаки», «Флайза» з міста Луцька. От, і це той випадок, коли не тільки було спілкування живе рок-музикантів з мешканцями Полтави і прибулими, такими як Сергій Жадан на той момент з Харкова прибув, ще один письменник Сашко Ушкалов теж з Харкова, багато-багато різних, ну, з області Полтавської, звичайно, поз'їжджалися. От, тобто, мало того, що було спілкування живе 40 хвилин поспіль перед самим концертом з гостями цього концерту, так ще й співали гімн. От 6 тисяч осіб співають гімн на стоєчки. Це було, кажуть, красиво. Ще й продавали тоді диски з виконавцями нашими, записами виконавців. Так що було цікаво. Після того у нас дуже велика була кампанія на Полтавщині, пов'язана з Мазепою, з гетьманом Мазепою, 2008-2009 роки. Були переможці конкурсу «Хто для мене Іван Мазепа», який ми з Міносвіти проводили. От, були роздачу, якщо можете, покажіть. Так, будь ласка. Бо ви знаєте, як краще на камеру. От, тобто роздавали тисячами оцей такий порадничок про те, як перейти на українську мову. Зроби подарунок Україні, переходь на українську. І ось важливий значок. Значок «Міняю часи на годинник», а також подібні веселі значочки. От, ну і інші акції, там наліпкові акції і ще трошки дрібніші. Ну, як ви вже здогадалися, у нас методи дуже прості, дуже веселі, такі креативні методи поширення української мови і історії, звичайно, популяризації. Цього разу я приїхала не з концертами, тому що не сильно і повеселишся у воєнний час, не зі значками, бо це, ну, так трошки теж несерйозно. Я приїхала з книгами, які я отримала в державних структурах і в недержавних структурах купила. Відповідно, державні безкоштовні, недержавні коштовні. Про державні структури, коли кажу, то маю на увазі Український інститут національної пам'яті. От є гра, пазли. Настільна гра, «Українська революція» називається, вона якраз дуже так насичує мізки, тому що діти і дорослі, щоб пограти, мусять перечитати багато літератури цікавої. Тобто насичують мізки знаннями про боротьбу проти російських окупантів століття тому. Дуже креативно, дуже теж весело. От, і я хочу просто тим, хто розчарований фактом безплатності цієї гри, я просто хочу сказати таке, що, звичайно, це видала держава, не можна продавати те, що ми отримали в Інституті національної пам'яті, але... От зараз найцікавіше, давайте. Найцікавіше. Насправді, подібні ігри давно видає такий собі львівський рекламіст і креативник Юрій Смертига. Він є нас на Фейсбуці. Я, правда, не згадаю, чи він Юрко там пишеться Смертига, чи Юрій Смертига. І він вам готовий, якщо ви масове замовлення йому якесь там озвучите, він готовий це все-таки продати за якимись там знижками, чи якось, як домовитись, не знаю. От, і насправді це в нього енна гра. Ми вже в нього колись, ще коли Інститут національної пам'яті ніяк не співпрацював з ним, ми ще давно-давно вже брали в нього
там років 3 тому брали, така собі мандрівка Львовом, така сама гра, мандрівка Україною про всі краєвиди всіх обласних центрів, ну такі найцікавіші туристичні атракції теж передавали в різні регіони. Так що от така от може бути лінія. Так. Це має зацікавити, звісно так. Ж, і більш старше покоління, але молодь. Оце я ж ходжу по школах з тим, Андрію, дякую. Я дійсно передаю, інститут післядипломної педагогічної освіти знає про ці ігри. Інша річ, як він хоче закупити, чи забрати, чи як це все там вийде, я не знаю. Но я сама декільком школам, чиї діти, чиї вихованці перемогли в наших конкурсах руху «Не будь байдужим», я сама їм особисто беру і несу. От прямо вчора я побувала в школі номер 26 полтавській. Директор, по-моєму, Дзюбкін Григорій Григорович, якщо я нічого не переплутала, з прізвищами трошки проблеми в мене, то я йому передала багато чого цікавого, і таку гру, і книжки. От. Я все-таки завершу тим, що не тільки ж з державних установ ми отримуємо. Ми отримуємо книги, точніше, ми їх купуємо за гроші донорів. Не буду приховувати, частина донорів з-за кордону скидаються на книги, які собі, наприклад, музеї чи центри естетичного виховання ніколи не можуть дозволити. Всі ми здогадуємося, що якщо книжка там 200, 300, 400 гривень, це коштовна річ. От який музей може собі дозволити? Тому взяли, купили в дійсно якісно. Якісне є видавництво, по-моєму, найавторитетніше на сьогодні в Україні, видавництво «Старого Лева», місто Львів. Вони видають дуже класну поліграфію, і з точки зору поліграфії, і з точки зору змісту. От, будь ласка, двотомник, переклад французької дослідниці, мистецтвознавиці Барб Галь, про те, як розмовляти з дітьми про мистецтво. Причому тут розкладено по вікових категоріях. От з дітками, яким 5-6 років, треба про шедеври мистецтва образотворчого говорити по одному. З дітками, яким 11-13 років, по-іншому. От такий двотомничок передаю в Центр естетичного виховання ваш, передаю в краєзнавчий музей, конкретно в галерею Саші Путрі. От в декілька точок. Щодо бібліотек? Так. Ну, в бібліотекі... У них там, наповнюється по-своєму. Звичайно, ми вчора передали в обласну бібліотеку, яка приймала нас в межах проєкту «Українські акценти», передали ми книги. Звичайно, пані Вікторія Піскова дуже багато зробила для нас, і ми, не можна окупити все те, що вона вклала в мою, так би мовити, розкрутку під час мого цього теперішнього приїзду в Полтаву. От, але ми подарували, що могли, те подарували їм в бібліотеці. Ось така історія. Ну і будемо продовжувати. Тому що я бачу, є затребуваність. Наприклад, я вчора відвідала ваш Полтавський музей дальньої авіації. Віктор Григорович приймав мене, директор. Треба ж розширювати експозицію. Отакий мій висновок. З бік українськості. Поки що там тільки все-таки радянська риторика. На Су-27 українська армія також літає, розумієте? Так, звичайно. Тут ніхто не говорить про викидання, утилізацію артефактів, тут говорить про розширення експозиції і про трошечки якусь там модернізацію наративу. От те, що розумним словом називається наратив, тобто розповідь. Як ми розповідаємо? Все-таки Велика Вітчизняна – це одна історія, а все-таки Друга світова війна. Давайте вже будемо говорити правильними термінами. Я ж про це і кажу, що є все-таки затребуваність вживати термін Друга світова війна, а не Велика Вітчизняна. І все ж таки, якщо ми вже почали говорити про терміни, так, супротив є величезний щодо терміну Друга світова, як такий. Я вам скажу чесно, буде супротив і щодо цього, терміну Українська революція, як такого, так, і всіх інших речей, Інститут національної пам'яті, з певними закликами щодо відміни там свят і так далі, і так далі. Особливо, знову ж таки, територія Східної України, Центральна, Східна Україна, вони, скажімо так, певний супротив є. Да, ваші приїзди, вони цікаві в тому плані, що якщо ви виступатимете дійсно як лідером думки, так, і
матиме таку змогу переконати, зокрема, молодь, да, які донесуть потім до старшого покоління, що це дійсно є правда. Тому що, знову ж таки, живучи у Полтаві, да, ви от перед ефіром говорили, що не так часто їздить, да? Більше так, Полтава, Східна Україна. Да? От живучи у Полтаві, ми знаходимося нібито так, знаєте, на перехресті світів. Тобто у нас є і відчуття того, що ми одна велика єдина країна, але з іншого боку, все ж таки, як були в 2014 році певні такі, не знаю, невеличкі вогники, скажімо так, да, які вчасно загасили того, що потім розвинулися Донецьку та Луганську. Ось і все. Тобто цього не вистачає, я вам відверто говорю, от просто. От не вистачає от такої, як ви говорите зараз зі мною, да? Живої розмови. Так, живої розмови. Не вистачає просто нормальної живої розмови. От і все. В цьому є проблематика, розумієте? Тобто, і, ну це велика, я вивела би, Андрію, навіть так більш стратегічно цю проблему, розумієте? Центральну Україну взагалі не чутно. Коли ви бачите середньостатистичну українську газету, чи там, ну, російськомовно чи україномовно, там представлений схід, глибокий такий схід, так, і глибокий захід. Так. Львів і Донецьк існує, в кращому випадку Луганськ. От. Тобто, не проговореною є Чернігівщина, не проговореною є Черкащина, Кропивниччина і ваша область. І Полтавщина, і Хмельниччина, от, в якій, наприклад, мої батьки живуть. Так що, ну, це таке враження, що в нас існують тільки крайнощі львівсько-донецькі, а центру нормальної, адекватної думки в нас не існує. От. Тому я дуже дякую, що нас все-таки підтримують багато людей. Я вам скажу, що на Фейсбуці в мене 8 тисяч френдів, і дуже велика частина з них от прямо от підфінансовує. Хтось дає 100 гривень, хтось дає 1000 гривень, і вони кажуть: Оксана, от чесно, от ідіть купіть якісь нормальні книги хоча б, завезіть кудись, поговоріть кудись. От. Тому що люди самі не встигають, інтелектуалів в Україні достатньо, ми це знаємо, активні, розумні, але вони ж не всі встигають їздити кудись, проводити, так мовити, роботу з місцевими населеннями різних областей. І тому от вони нам, так мовити, в нас вкладаються. Я їм дуже вдячна. Я насправді ще станом на 12-й рік, на 13-й рік, я не думала, що так може бути. Ну, прямо от така велика підтримка. Тому що раніше можна ж було просто комунікувати з підприємцями крупними і там на свої рок-концерти в них просити гроші. А тепер от люди, які зовсім ніяк не дотичні до бізнесу, от, умовно кажучи, сантехніки і прибиральниці, вони підфінансовують оцю українську справу. От таку живу, креативну, те, що на Заході називається soft power, м'яка сила, без насильства, от в такій живій розмові. От ви сказали, у вас все ж таки є певна якась державна підтримка, ну крім донорів. А це не підтримка, це співпраця така, знаєте, от я дуже дякую. Ми не заважаємо, так? Ні, ну вони підтримують в якому сенсі? Що вони можуть дати якогось десь офіційного листа. Що, типу, шановні, от на фронті прийміть оцю дівчинку. Ну, я не дівчинка, але ви розумієте. От вони для військових такі дівчатка, ну, це дівчатка. Або, наприклад, от дійсно допоміг мені цього разу дуже-дуже, і не вперше допоміг заступник міністра освіти Павло Броніславович Полянський, який взагалі кандидат історичних. Він знає про нашу діяльність. Ми з ним, умовно кажучи, не один майдан пройшли і не один мітинг. Ще тоді антиянуковицький, антитабачниківський. І він допоміг мені поселитися в гуртожиток Інституту післядипломної освіти у місті Полтава. Ну, це теж важливо, знаєте, тому що я тут 6 днів, де би за 450-700 гривень, в яких би я готелях тут би змогла жити. От. Тому от так. Ну, я ходжу на наради до віце-прем'єра Кириленка, ну, в Міністерство культури, ну, з Міносвіти так само, як ви вже зрозуміли, є контакти такі ідеологічні. От. Але по грошах, звичайно ж, ніяк. Ну, єдине, що да, можна подаватися, пробувати на фінансову підтримку з держави, але це, звичайно, але це ж дуже довго, і це всі ми знаємо, так, що спочатку ти закладаєш свої великі гроші, яких не маленькі, дійсно. Ну, це ж треба вибігати спочатку ці гроші, а потім держава може тобі поверне. Така схема скрізь. Чи ти співпрацюєш з Мінмолоді, чи ти співпрацюєш з Міністерством культури,
От вони тобі навіть можуть і 1 000 000 гривень дати, але спочатку заклади, але ж вони це по факту виконання проекту дають. А, тобто, спочатку все одно треба вибігати, щось зробити, все одно треба вибігати цей 1 000 000 гривень у підприємців будь-яких. Так навіщо мені тоді взагалі? Потім я ж це просто дика схема. Все одно нормальної життєдіяльності, от такої фінансової, у нас не може бути з державою. Тому я туди вже і я не про. Один раз чи два, колись я десь отримала 10 000 гривень. Все. Ну, це не десь, це була програма, знову ж таки, Кириленка. Культурний спротив, чи якось так. Ну, це кілька років тому. Да, ми їздили, ми возили свій фільм про Холодний Яр, який ми зняли за кошти, за кошти таких от френдів на Фейсбуці. То дали нам 10 000 гривень, щоб ми просто проїздили і цей готовий фільм уже показали. Отак було. Хіба що на таких умовах. Ну, як завжди, держава декларує, да, але насправді якби не ентузіасти і, звісно ж, не донори. То, відповідно, я так розумію, що подібних речей не було б. Зважаючи на якість поліграфії, знову ж таки, мене зацікавила надзвичайно книга, до речі. Знову-знову, я зараз звертаюся до батьків. Шановні батьки, дітей від 4, да? Від 4, там, від 5 років, да? Десь так. Від 5, ну, 5-6 років. Зараз діти надзвичайно розвинені, тому я думаю, що буде надзвичайно їм цікаво. І я знаю, що подібних серій можна знайти ще багато. І звертаюся до вас, шановні друзі, для кращого інтелектуального розвитку ваших дітей. Читайте українське. Є певні стереотипи з того, що немає якісної української літератури, яка могла б підвищити інтелектуальний рівень. Знову ж таки, це я стикаюся, це реальні речі, спілкування з молодими батьками і так далі, які є певні стереотипи з того, що краще придбати, не буду називати видавництва, там, вони також загальновідомі, але, на жаль, вони не є українськими, як мінімум, і не є україномовними, як максимум, скажімо так. Да? Тому ваша місія надзвичайно важлива. Єдине, що потрібна, як на мене, більш масовість. Ми колись проводили в Палаці спорту в місті Києві на акцію на 10 000 осіб. Так. І ці люди прийшли на концерт. І то вони нашим рок-музикантам, гурту «Танок на Майдані Конго», з яким ми співпрацюємо, ВВ, Мед Хедс, і то з залу кричали, що треба більше реклами. Ну, тобто вони все одно прийшли ці 10 000 осіб. От, а Фозі з станка на Майдані Конго каже зі сцени: люди, реклами забагато не буває. Ну, це правда. От у нас культурний продукт, як не розкручує, все одно скажуть, що мало реклами. Більше того, колись Карпа, Ірина Карпа, з якою ми теж дуже багато років вже, скільки ми вивозилися, всього проробили і в Києві, і не в Києві, вона колись каже: люди, я щось там скажу, що скільки не працюй, скажу, що тебе не існує. Ну, дійсно, не існує, ніхто не бачить, плодів праці немає, організації такої немає, не будь-би дуже. От, а Карпа каже: Оксана, знаєш що, ото я скільки б концертів не робила в рік з гуртом «Фактично самі», ви знаєте, що спочатку був гурт «Фактично самі», потім був гурт «Карпа». От, скільки б я не робила, мені кажуть, що мене не існує. Так що, і тому я вже, і після цієї фрази Карпи я якось заспокоїлась. Так. Але я розумію, що, Андрію, давайте так, ми державу собою не замінимо. Ні, в якому разі. Тобто ми не зможемо. Ну, добре, в принципі, на своє виправдання я скажу, що після Полтави я їду в Кременчук. Там мене приймають дуже теж класні активісти з такої ініціативи, як безкоштовні курси української мови. От є такий Ярослав Волошин, є інші дівчата, хлопці. От вони теж дуже раді, що я щось привожу, теж націлені на співпрацю будь-яку. Ну, там же ж технічне місто. Так, промисловий, індустріальний центр. Інженерне таке місто. Ну, якщо порівняти з Полтавою, то більш російськомовне. Їм гуманітарної такої складової не завадить би привнести, що я і буду робити через пару днів. Ну що ж, на жаль, у нас часу не так багато в нашому ефірі. Чесно кажучи, ще б з вами поспілкувався. Дякую. Я думаю, що наступного разу, коли ви завітаєте, ми ще знайдемо тему для розмови обов'язково. Дякую. Тому приїжджайте. Дякую. І ще.
Сподіваюся, місто наше вам сподобалося. Точно. За кілька днів, я розумію, да, все охопити неможливо, але є певні цікаві місця, які вам ще варто буде побачити. Дякую. Обов'язково. Вдалої подорожі до Кременчука. Дякую. Шановні друзі, я нагадую, що в нашій студії була Оксана Левкова, директорка Всеукраїнської громадської організації «Не будь байдужим». Ми говорили про все, про те, що зараз відбувається в країні, зокрема в культурно-історичному розрізі. Різні погляди існують, але все ж таки, шановні пані та панове, я звертаюся до вас, знайти достовірну інформацію не просто можна, а потрібно. І робіть це обов'язково, знайомтеся, зокрема, історією. І я ще раз знову і знову покажу, моя особиста зацікавленість, да, я користуючись такою нагодою, просто звертаю увагу вчителів історії, викладачів історії, просто батьків, які можуть для дітей ось таку, знайдіть настільна гра 100, ось, будь ласка, 100 років боротьби, Українська революція. На перший погляд, надзвичайно цікаво, є історичний виклад, є відповіді на запитання. І тому, пазли. Так, і найголовніше – це пазли. Ну, звичайно. Дійсно, так, без пазлів ніяк. Ну що ж, я вам дякую. Дякую.